Погрози Євген, активіст громадської організації «ДОСТА Закарпаття», почав отримувати кілька тижнів тому. Телефонні дзвінки з'явились після його публікації у мережі Фейсбук про одного місцевого жителя, який, за словами Євгена, не має права позиціонувати себе як захисник природи, адже неодноразово був помічений за крадіжками лісу. Я поставив про нього публікацію у мережі Фейсбук, де написав, що як людина, яка раніше викрадала ліси, може тепер займатися захистом лісів. Ну і він мені почав телефонувати, і в нашому діалозі виникли погрози. Або я видаляю публікації всі про нього, або він зі мною фізично розправиться. Я написав заяву до поліції. Погрози, які отримував, Євген записав на свій телефон. Зарплату не треба, як знаєш, мати інвалідність, а вже мати пізню. Не треба не встраювати на роботу. А як напишу заяву на вас? Пиши, то не можеш видіти, хоч я б'є. Ще раз тебе погладиш, то так. Що? Піде і так, це вже і так собі заробив, знаєш. Знав, мало на часу прийде, запакує, що. Євген звинувачує чоловіка й в інших гріхах – перевезенні нелегальних мігрантів та незаконні торгівлі яворами цінної породи дерев. Чоловік каже, його опонент неодноразово навіть цим вихвалявся перед іншими. Ми можемо це вернути до явора, якого ми возили, чорним. Я людям допомагав. Всі це знають, і навіть є на відеозаписі, як він признається, що раніше він возив явори цінну породу дерев. Як виявилось, Євген не єдиний, кого ця людина тероризує. Директора державного підприємства Дуфенця Олександра він неодноразово звинувачував у отриманні хабарів та крадіжках лісу, що, за словами працівників лісгоспу, не має під собою жодних підстав. У свій час директор йому не дав хазяйнувати в лісі так, як він бачить своє хазяйнування. Чисто бандитський підход, що хочу, то роблю. Йому кажеться, що все, що в лісі робиться, все крадуть. Ходячи по законних рубках, знімаючи на камеру пні, які узаконені, він не розказує, що на цей пень є лісорубний квиток. Він просто говорить, що то самовільна рубка. І лише для того, щоб лісник заробив, щоб було що понести директору деньги. Тим часом безліч перевірок різними інстанціями ніяких порушень закону на підприємстві не виявили, кажуть у Свалявському держлісгоспі. А всьому виною особистий конфлікт між цим чоловіком та директором підприємства, які, до слова, є сусідами. Є спеціалісти, у нас є перевірки, з яких ми, от у нас, я ж кажу, що рівно рік тому у нас почалася перевірка, була серйозна комплексна ревізія агентства з залученням спеціалістів з різних навіть областей. І майже весь рік ті перевірки не переходили різними інстанціями, починаючи там податкові, екологія, фінансова інспекція. Тобто, і все це робиться, тому що він звертається, відповідно, вони повинні реагувати, проводять ревізії, але щоб підтверджувати ті факти, ну немає того, що він малює. Це є прес, під яким ти працюєш, бо ти розумієш, що от завтра на тебе ще хтось приходить перевіряти, ще, тому що от вже мають вас знімати, вже вас мають всіх розганяти. І в такому працювати некомфортно. Тож, як вирішиться конфлікт та якою буде реакція від правоохоронних структур, розкажемо вже у наступних випусках новин.